Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулої неділі наші медики відзначали професійне свято – День медичного працівника. І я хочу щиро привітати ще раз усіх наших медиків, медсестер, санітарок, лаборантів, лікарів, вахтерів, прибиральниць, всі ті, хто працює в медичній галузі, завдяки кому ми отримуємо медичну допомогу. Я мав можливість напередодні професійного свята наших найкращих медиків провести цілий ряд дуже чудових, визначних і надзвичайно цікавих для мене зустрічей із колективами лікарень. Зокрема, у Житомирі, в обласній лікарні, де головний лікар Богдан Леськів. У Рівне – обласна дитяча лікарня, де головний лікар Віталій Бойко. У Волинській обласній лікарні, де легендарний головний лікар Іван Сидор, колишній наш колега народний депутат, більше 30 років, зробив чудову лікарню, приїжджаючи як у Швейцарію. Так от я мав щастя і велику нагоду спілкуватися із всіми найкращими представниками медичної галузі. Я не почув на цих велелюдних зустрічах жодного слова підтримки так званій медреформі. Жодного слова. У мене питання до уряду, до Міністерства охорони здоров'я. Яким чином можна ініціювати надзвичайно важливу ключову реформу в державі, не поцікавившись думкою професійного середовища, не провівши попередньо масштабне, широке, всенародне обговорення цієї медичної реформи? Відповідь на це питання очевидна, тому що і медична, і земельна, і так звана пенсійна реформи, вони не проводяться для українців. Це все робиться для галочки, виконання так званих маяків меморандуму з Міжнародним валютним фондом для того, щоб потім президенту чи прем'єру пообіцяли черговий кредит. На чорта нам ваші кредити, якщо в результаті цих кредитів українці стають бідними, Україна перетворюється на сировинну колонію, українці не мають можливості лікуватись. Так звана медична реформа, ініційована владою разом із Міжнародним валютним фондом, переслідує одну мету – перекласти проблеми дефіциту фінансування медичної галузі на кишені українців. В результаті цих так званих реформ, в першу чергу, постраждають найбільш нужденні люди, пенсіонери, люди з особливими потребами, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї. Держава, замість того, щоб створюючи робочі місця, збільшуючи зарплати українців, з яких буде більше іти податків до бюджету, а звідти більше фінансування на медицину, вони займаються так званою оптимізацією медичної галузі, в результаті якої мільйони українців залишаться без медичної допомоги, а сотні тисяч медичних працівників будуть викинуті на вулицю без роботи. Команда Радикальної партії, моя залізна команда, не підтримує ці геноциди. Ми стоїмо на сторожі інтересів наших українських медиків і права українців на систему охорони здоров'я. Дякую. І від «Блоку Петра Порошенка» Соловей.